це непричетність до корупції та кримінальних правопорушень, прозорість статків, непричетність до порушень норм професійної етики, непричетність до ухвалення сумнівних рішень, а також непричетність до порушення прав людини. Всю інформацію ми беремо з відкритих джерел, це відкриті реєстри, звіти міжнародних правозахисних організацій та українських правозахисних організацій, а також рішення органів державної влади і, звісно, матеріали журналістських розслідувань. Тернопільський окружний адміністративний суд також потрапив у цей список, каже координаторка кампанії Людмила Слива. За її словами, шестеро суддів порушили норми професійної етики у таких критеріях. Про причетність до ухвалення сумнівних рішень, то в Тернопільській області було зафіксовано, що чотири судді порушили зазначений критерій. З них троє – це судді Тернопільського окружного адміністративного суду – Чепенюк Ольга, Мірінович Уляна та Жук Андрій. Вони своїми рішеннями забороняли проведення мирних зібрань, а в тому числі і під час Революції Гідності. Це порушення Кодексу суддівської етики. І коли ми говоримо про порушення цього критерію саме в Тернопільській області, то мова йде про суддю Тернопільського окружного адміністративного суду Осташ Андрія. Заступник голови Тернопільського окружного адміністративного суду Андрій Осташ результат моніторингу прокоментував так. Та інформація цієї п'ятирічної давності, дійсно, працівниками поліції оформлявся протокол про те, що я прибував в стані алкогольного сп'яніння, проте дана обставина не знайшла свого підтвердження. І рішенням Тернопільського міськрайонного суду від грудня, 16 грудня, вроді би, якщо я не помиляюся, 2015 року мене визнано невинним, оскільки не було ні події адмінправопорушення, ні складу адмінправопорушення. Щодо всіх інших суддів, хочу коротко сказати, що також ця інформація не відповідає дійсності. Оскільки, по-перше, деякі судді вже недавно до ним не працюють в нашому суді, зокрема, там згаданий суддя Жук, він зараз є суддею Верховного суду України. Щодо інших суддів, також надавалася оцінка, і вони надавали свою відповідну компетентну оцінку, яку я навіть коментувати не буду, але також ці факти там спростовані абсолютно повністю. Ці судді не притягнуті до дисциплінарної відповідальності. За цими фактами проведена повна перевірка, і вона ще завершена у 2016-2017 роках.